Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Величезний спектр робіт беруть на себе люди відповідальні з усього світу, адже лише загальними зусиллями можливий результат. Сьогодні будемо говорити про ту організацію, яка є в багатьох країнах світу і в Україні також. Це «Карітас Дніпро». І сьогодні до нашої студії ми запросили представника цієї організації. Це Дмитро Тимчак, менеджер відділу гуманітарних програм благодійної організації «Карітас Донецьк, місто Дніпро». І я так думаю, що ми сьогодні зможемо розповісти про ті напрямки діяльності, які зараз так необхідні і українцям, за кордоном, і взагалі тим людям, які потребують допомоги. Доброго дня і раді, що ви прийшли сьогодні до нашої студії, пане Дмитро. Будемо говорити сьогодні про те, що вдалося вам зробити за цей складний час, який зараз є, від якого потерпають українці. І я думаю, що сьогодні зможемо поговорити про ті напрямки, з якими ви зіштовхуєтесь кожного дня. Доброго дня, Юлія. Дякую за запрошення. Наш благодійний фонд «Карітас Донецьк» входить до великої мережі Міжнародного благодійного фонду «Карітас України» та має 20-літню історію. Почали ми свою діяльність ще в 2003 році в місті Донецьк, але з початком військового конфлікту в 2014 році вимушені були переїхати в місто Дніпро, де і продовжили свою діяльність. Так, пане Дмитро, знаємо, що є також і в світі представники цієї організації «Карітас», так? Але хто залишився в Україні, він може звернутися до вас і отримати будь-яку допомогу. Тобто є той перелік послуг, якими ви опікуєтесь, і зараз ті люди, які переміщені вимушено, можуть до вас звернутися. З приводу цього хотіла запитати, от ви кажете, що кожного дня звертається величезна кількість людей. Скільком вдалося допомогти зараз, та як це відбувається? На сьогоднішній день ми в Дніпрі приймаємо щодня більше 300 осіб. Наша допомога спрямована, вона йде комплексна і спрямована на забезпечення базових потреб вимушених переселенців, починаючи від продуктів харчування, гігієни і закінчуючи грантами на оренду житла та грошима на опалення. Так, як ви сказали, наш фонд «Карітас» входить в мережу Міжнародного благодійного фонду «Карітас України» та працює більше, ніж в 40 містах України. В Європі «Карітас» теж розповсюджена організація благодійна і працює більше, ніж в 200 країнах світу. Так, тобто величезна кількість – це 200 країн світу, 40 міст в Україні, і в Дніпрі також люди можуть звертатися, тому що якраз представництво знаходиться у нашому місті. Так. Чи знають про вас так от дуже, як хотілося би? Чи розширюєте ви сферу своїх послуг, чи розширюєте ви ту пошукову систему, коли людина змогла би дуже легко і просто знайти вас? Я думаю, люди знаходять нас з легкістю, так як ми бачимо, що ми завжди, щодня зустрічаємо більше 300 людей. У нас дуже розвинена система комунікацій з людьми. У нас є свій сайт на Фейсбуці, в Телеграмі, в Інстаграмі. Ми ведемо наші сторінки, публікуємо всі наші оголошення, описуємо нашу діяльність та статистичні дані. Пане Дмитро, от ми бачимо зараз ті світлини, які ви нам надали. І ось тут можна побачити, що саме відбувається, от як ви працюєте. Ну, я вам хочу сказати, що діяльність фонду розгорнулася не тільки на теренах Дніпропетровської області. Ми працювали до 23 лютого. Ще в Луганській області, вздовж цієї лінії розмежування. І надавали там благодійну допомогу в таких громадах, як Гірська громада, Щастинська, Станично-Луганська, Новоайдарська та Попаснянська громади. Так, це такі пункти, взагалі, де людям дуже важко знайти будь-що для звичайного прожиття, і люди страждають від того, що немає води навіть питної. Тобто ми розуміємо, що ситуація надскладна. І таким чином є представники цієї організації, і вони можуть надавати людям те, що потрібно. Як відбувається така передача продуктів, чи там того, що потрібно, чи є
представники в інших містах України, і чи є локації, які могли би дуже швидко наповнюватися? На даний час в Луганській області Caritas Донецьк не має можливості працювати. Ми працюємо виключно в Дніпропетровській області, співпрацюємо з багатьма громадами області, і наші мобільні команди їздять в громади, реєструють людей і надають їм відразу ж допомогу. Це можуть бути продукти харчування, медичні аптечки, гігієнічні засоби, паливо для обігріву. Пане Дмитро, ну, з приводу тих людей, які залишилися в Луганській області, там зрозуміла ситуація, що там в деякі райони може і не дістатися, можливо, так? Тобто треба ще, мабуть, якимось чином діставатися і шукати можливості для проїзду. От як ви це вирішуєте питання? Чи справді це зараз дуже складно? На даний час в Луганській області ми не працюємо, взагалі немає можливості. Взагалі. Там не небезпечно. Так. Скажіть, будь ласка, пане Дмитро, з приводу того, як ви обираєте людей, яким потрібна допомога? Чи вони можуть усі звернутися до вас? Чи якимось чином ви шукаєте? Бо нужденних дуже багато в Україні зараз. Дуже багато, так. І на сьогоднішній день в нашому фонді реалізується 9 проєктів, як гуманітарні, так і соціальні. Ми намагаємось допомогти всім, але є певні категорії людей, які перед сьогоднішніми викликами є найбільш уразливіші. Це такі, як особи з інвалідністю з першою та другою групою, самотні люди похилого віку, це 60+, багатодітні родини, які проживають з трьома і більше неповнолітніми дітьми, одинокі батьки-опікуни, які теж проживають з неповнолітніми дітьми, вагітні жінки та годуючі мами з дітьми до 2 років та важкохворі люди. Так, тобто це всі ті категорії, які от вони звертаються до вас, і ви одразу чи просите документи, от як саме треба отримати допомогу, що потрібно для цього зробити? Ми надаємо нашу допомогу на підставі пред'явлених людьми документів. Це можуть бути довідки, підтверджуючи, що люди є ВПО, або довідки, які підтверджують одну із категорій. Угу. Пане Дмитро, от я знаю, що ви опікувалися не лише харчовими наборами і всім необхідним, так? Це речі першого вжитку, так? Ви ще і опікувалися тим, що могли поставити вікна, наприклад, людям. Так. Ось скажіть, це взагалі така вже, ну, не першої необхідності, скажімо, робота, але все одно вона потрібна. Як вам вдалося реалізувати такий проєкт і в яких містах він працює? Проєкт з відновлення пошкодженого майна працює більше в тих регіонах, які постраждали внаслідок війни. Це вже зараз ви його затвердили, зараз. Цей проєкт? Зараз. В нас в Caritas Донецьк працює цей напрямок виключно на сьогоднішній день по місту Дніпро. І ми допомагаємо місцевим жителям, які постраждали внаслідок ракетних обстрілів. Так як ви сказали, ми надаємо гранти на заміну вікон. Так. Як можна звернутися? І скільки зараз тих людей, які постраждали, які вже звернулися до вас? На сьогоднішній день у нас до 10 людей, які до нас звернулися за допомогою. І ще 10 у нас заключають договори. Шукають підрядчиків, наша команда виїздить до них з моніторним візитом, заповнюють акт пошкодження майна власника, і далі така бумажна процедура прямо до отримання надання гранту. Так, людям. І це така сума, яка покриває пошкоджені вікна, так? Ну, можна поставити нові. Так, але, на жаль, з сьогоднішніми цінами в Україні в нас немає такої можливості забезпечити заміну всіх вікон. Ми робимо пріоритет на тому, щоб зробити заміну вікна так, щоб людина могла перезимувати. Наприклад, одна кімната, так, якою людина частіше всього користується.
щоб дійсно людині було комфортно. Це допомога, це дуже суттєва допомога, бо зараз ми ж знаємо, що багато постраждалих, і якщо люди мають хоча б якусь надію звернутися і не сидіти в холоді, тим більше, якщо є дітки, наприклад, чи там люди похилого віку, які взагалі холод не можуть переносити, то це справді дуже важлива така робота, якою ви опікуєтесь. Окрім таких проєктів, у вас ще є багато напрямків, ну давайте про них ще поговоримо. Я би хотів ще наголосити увагу на напрямку «Гроші за роботу». Ми на сьогоднішній день працевлаштували 10 осіб із числа внутрішньопереміщених осіб, і 10 ще плануємо найближчим часом працевлаштувати. Також у нас ми всіляко намагаємось підтримати людей та допомогти їм адаптуватися на новому місці, тобто тим, які залишаються тут, і ми ще надаємо їм гранти на оренду житла. Протягом 3 місяців ми можемо підтримувати сім'ї, уразливі сім'ї, і надавати їм компенсацію на оренду житла. Угу. На сьогоднішній день ми підтримали близько 80 сімей і надали грошову допомогу у розмірі більше, ніж 1,5 мільйона гривень. Угу, так, тобто це людина, яка залишилась, мабуть, зовсім без будь-якої підтримки, вона залишилась без роботи, і ви дивитесь вже згідно з тих даних, які вона вам надала. Коли бенефіціар до нас звертається, ми заповнюємо первичну анкету, з якої ми можемо зробити висновки, що людина дійсно потребує нашої допомоги, і вона є уразливою перед викликами і підходить під нашу категорію, тоді ми їм пропонуємо, згідно її потреби, нашу допомогу. Угу. Ми можемо, у нас допомога велика і різнонаправлена. Ми, виходячи із анкети, визначаємо, що людині на сьогодні необхідно. Так. Це можуть бути продукти харчування, гігієнічні набори, психологічна допомога, юридичні консультації, соціальний супровід певних фахівців. Також в нашому фонді ми надаємо гарячі обіди для людей, які того потребують. До речі, ми бачили світлини, так? Там, мабуть, теж через тих світлин видно було, що люди їдять от так, то я так розумію, що це, мабуть, ті якраз світлини, коли люди є дуже багато нужденних і в місті, і взагалі по всій Україні. І зараз холоди, ми розуміємо, що кожну людину треба зігріти і нагодувати, це обов'язково. І добре, що є зараз фонди, які опікуються саме такими справами. На жаль, на сьогодні наша реальність така, що люди залишаються в скруті, і мало хто може собі дозволити той гарячий обід сам приготувати. Тому нам вдалося на кінці вересня відкрити соціальне кафе при парафії Української греко-католицької церкви Святого Миколая Чудотворця. І там у нас люди можуть щодня отримувати гарячі обіди. Ми плануємо надавати 100 гарячих обідів кожен день, але наші плани такі грандіозні, що ми не плануємо на цьому зупинятися. Звичайно. Пане Дмитро, скільки ж людей в вашій організації і скільки зараз активно працюють, щоб виконувати таку величезну роботу, за яку ви взялись? Наша організація дуже велика, і за свої 20 років ми вже допомогли більше, ніж 200 тисяч людей. Цю допомогу надає на сьогоднішній день 120 працівників і більше, ніж 100 волонтерів, які щодня вкладають свою душу і своє тепло, долучаючись в добрі справи. Тому нашим лозунгом таке є: коли береш, наповнюєш руку, коли даєш, наповнюєш серце. Так, чудовий лозунг, і так би, щоб кожен українець користувався таким лозунгом, то я думаю, що ми б справді розуміли один одного більше і допомагали в скрутний час, і так, як зараз це так необхідно кожному з нас. Пане Дмитро, ми ще не завершимо, я хотіла ще багато чого запитати вас з приводу фінансування, тому що на такі проєкти треба багато грошей, і ми розуміємо, що кожен з них, він дороговартісний, і обіди ті ж самі, так, ви берете велику кількість обідів гарячі, і там взуття, одяг, і там гроші на зйом квартири, і працевлаштування. Це також великі гроші, які потрібні. Звідки фінансування у вас? Я думаю, за
нашу таку велику діяльність. У нас з'явилось дуже багато друзів, як за кордоном, так і в Україні. І нам фінансують проєкти місцевий бізнес та країни Євросоюзу та інші країни. Так, я знаю, що Карітас Дніпро, взагалі Донецьк, довіряють, дуже довіряють, і ви вже пройшли усі випробування, можна сказати, за цей час, за цей період. Чи були питання, пов'язані з недовірою? Чи ставалося так, що вам могли, там, могли засумніватися? Чи люди, наприклад, які звертаються, так трохи нехтували чимось? І як вам вдавалося ввійти в довіру? Ну, знаєте, люди бувають різні. І нам, як працівникам і соціальним працівникам, приходиться з ними зустрічатись. Але так як наш фонд є фондом від Української греко-католицької церкви, тому ми користуємось в нашій роботі християнськими морально-етичними цінностями. І дякуючи Богу, нам вдається подолати будь-які перешкоди, які ми зустрічаємо. Так, пане Дмитро, ну от бачите, добре, що зустрілися на вашому шляху ті однодумці, ті люди, які також разом з вами мають однакові принципи, і люди, допомагаючи, не дивляться на те, хто перед тобою, що це за людина, і що вона тобі скаже, і що вона там про тебе подумала, а просто віддаєте від душі і розумієте, що не чекаєте чогось, що вам віддадуть потім. Так, нашу допомогу ми надаємо з рук в руки, щоб бенефіціар, який отримав від нас, він бачив, що там, тому навіть тому продуктовому наборі. Так, і все прозоро. І все знаєш, прозоро. Знаєте, що дуже приємно, що людина може перевірити усі рахунки, подивитися, що у вас як надходить, і це завжди викликає довіру. Я якраз про це теж хотіла сказати, що багато дуже в Україні зараз особливо з'явилося різних організацій, але ті організації, які зарекомендували себе протягом такого довгого часу і пройшли вже шлях випробувань від 20 років і більше, то справді ми розуміємо, що таким організаціям можна довіряти. Я вам дуже дякую, пане Дмитро, що прийшли сьогодні в нашої студії. Дякуємо за те, що робите, за те, що зараз відкриваєте все більше і більше нових проєктів. Вони дуже необхідні зараз усім. І наостанок хотіла запитати, куди ж звертатися і хто може отримати ту допомогу, яка зараз дуже потрібна і дніпрянам, тому що зараз скільки людей залишилося просто без житла, без квартир, там, без тих же вікон, і хтось, може, і без їжі залишився. Так, будь ласка. Ми знаходимося за адресою місто Дніпро, вулиця Гостомельська, будинок 5. Наш графік роботи з 9 до 5. Люди можуть звертатися як порядку живої черги, так і за попереднім записом на отримання допомоги. Ми можемо надавати допомогу як ВПО, так і місцевим мешканцям. Місцевим мешканцям наш фонд підтримує, реалізує напрямок соціального служіння при парафії Святого Миколая Чудотворця Української Греко-католицької церкви. І в суботу та неділю місцеві мешканці, молоді сім'ї мають змогу у нас отримати памперси, дитяче харчування для своїх сімей. Так, ну і побажання українцям вже наостанок. Будь ласка, пане Дмитро. Я бажаю всім нам мирного неба, бути підтримкою одним для одного та користуватися таким лозунгом, коли береш, наповнюєш руку, коли даєш, наповнюєш серце. І ділитися своїм теплом і своєю опікою з нашими навколишніми людьми. Дуже дякуємо вам, пане Дмитро. Будемо чекати вас ще у нашій студії. Дякуємо за ті всі справи, які зараз ви взяли на свої плечі. І так сподіваємося, що витримаємо ми всі, витримаємо те навантаження, яке випало на долю українців. Тож, дякуємо за запрошення. Чекаємо на вас і зустрінемося вже за декілька хвилин.